14 видів сирів сім'я Олександренко із Золочівщини навчилася виготовляти за 2 роки. Медсестру Наталію чоловік переконав займатися фермерством. На даний момент у нас 10 курів, молочних порід, сементал і говштин. І 16 кіз, козами займається мій менший син Олексій. Зранку встаю, змиваюся та йду давати козам їсти перед школою, потім йду до школи, після школи знову приходжу, даю їм гарбузів. А от для Богдана Рурки із Краковця екзотичні гуси, кролі чи півні – хобі, каже, для господарства виділив площу у 0,5 гектара, на фестиваль привіз найкращі види. Це півень породи чорний кохінхін. Чим він особливий? Чим особливий? Це є м'ясо-яєчна порода корей. Розводиться як для краси, для яєць і для м'яса. 3 в 1. А от його син Михайло за комп'ютером сидить недовго. Він розділяє вподобання тата. Найбільше любить доглядати за кролями. Каже, оцей красень каліфорнійської породи важить понад 4 кілограми. Вони є добріші, вони не можуть вкусити, вони не драпаються, вони є добрі. А от так на око гості фестивалю зважують того ж каліфорнійського кролика та різну птицю. Наталія Хмись, організаторка фестивалю «Кращий господар Львівщини», зазначає, екопродукт зараз в тренді, тому селян потрібно підтримувати. Насправді ідея цього фестивалю – з одного боку показати наших справжніх господарів, показати для львів'ян, які в нас є дуже хороші виробники і в рослинництві, і в тваринництві, а з іншого боку, власне, їм показати, наскільки вони є для нас важливими. За даними Департаменту агропромислового розвитку, загалом в області сімейних господарств понад 200 тисяч, а от великих компаній лише близько 20. Сніжана Палащенко, Іван Мазуренко, «Правда наживо», телеканал НТА.